Ми бачимо людей у візочках і подумки співчуваємо їх долі. Думаємо, як це могло стати, за яких обставин і як допомогти цим людям. В Україні, за даними офіційної статистики, налічується близько 3 мільйонів людей з інвалідністю, 158 тисяч з них – діти. Дуже важливо, кажуть в управлінні соцполітики Тернопільської міської ради, у нашому повсякденному житті бути уважними до проблем людей з обмеженими можливостями. Така соціальна політика сьогодні в Україні таке становище, що, на жаль, ми не можемо повноцінно реалізувати всі ті потреби, всі запити, які є людей з особливими можливостями. Але в межах міста ми намагаємося допомогти не тільки якимось там грошовими коштами, допомогами, якимось харчуванням чи іншими послугами. Навіть роблячи будь-які роботи чи ремонти в місті, ми хочемо адаптувати місто до потреб людей з обмеженими можливостями. Тому що всі є повноцінними членами нашого суспільства, нашого міста. Всі ми рівні, що перед Богом, що перед законом. Комусь дав Бог здоров'я більше, комусь дав Бог менше. І ми знаємо, що люди з обмеженими фізичними можливостями, громадські організації, які об'єднують цих людей, вони досить активні і особливо в нашому місті. Вони приймають участь в громадському житті нашого міста. Вони приносять багато, вони виконують дуже багато корисних справ. Тому безумовно, що до цієї категорії повинна бути підвищена увага. І в першу чергу увага така, щоб надавати допомогу, підтримувати вас. Тому що, на жаль, на сьогодні люди з обмеженими можливостями, інваліди, вони потребують допомоги. Звичайно, коли будь-яка людина йде до якоїсь закладу, вона ніколи не думає, там є сходки, нема сходок, зайду, не зайду, тяжко, не тяжко, побачу, не побачу. От, у нас специфіка своя. Ну, якби наше суспільство жило чуть-чуть краще і до нас ставилося так же саме, як зараз, ми мали б право ображатися там чи вимагати. Ну, так ми живемо. На жаль, так вона наша оця реалія така, вона трошечки посяк така сірувата. Але разом з тим життя не завершується, жити можна. Бажаю всього найкращого, в першу чергу здоров'я. У Тернопільській міській раді сьогодні відбулася зустріч з інвалідами-чорнобильцями. Люди розповідали про свої проблеми, найболючіше серед яких – відсутність житла. Стосовно квартири, я думаю, що ми зможемо в цьому році вирішити питання по одній квартирі, це гарантовано. Ну, так сталося, що закон, який раніше передбачав передачу певної кількості житла власні з міста, вже не працює більше 7 років. І ми зараз просто по-іншому ставимо питання перед будівельниками, коли даємо документи на дозволи, то домовляємося про певну кількість квартир, які на місто передадуть. Самі знаєте, що протягом останніх 2 років були інші пріоритети в державі, все було спрямовано на АТО, на підтримку учасників АТО, на підтримку морального духу бійців, тому в цьому році з тих 6 квартир, що ми видали, 4 з них отримали учасники АТО і бійці АТО. Одну отримали багатодітні, ще не пам'ятаю, ще хтось, яка та категорія. Попередні роки, коли мали можливість, ми пропонували те, що є в місті, це частину земельних ділянок, ми тоді пропонували також через громадські організації, в тому числі афганці, чорнобильці отримали частину. Тому на цей рік я впевнений, що по одній квартирі ми 100% вирішимо питання.